Ольга Острожна – жителька п'ятиповерхівки, в який влучила російська ракета в ніч на 2 березня. В її квартирі – тріщини на стелі та стінах. Тож оселі непридатне для життя, вважає жінка. Наразі мешкає з родиною в 5 у будинку матері. Вирішити питання з житлом пані Ольга прийшла до міської влади разом із іншими жителями будинку. Говорю, ви приложите всі усилля для того, щоб признати ці квартири уцілівши пригодними для жилля. Вони мені кажуть, з чого ви взяли эту информацию, кто вам это сказал. И тут же сами, еще не дождавшись акта, говорят, что этот дом подлежит восстановлению, фундамент не зацеплен, не разрушен, все хорошо. Это вопрос чисто строительный, да, вот коммуникации, подведения всего. А вопрос чисто психологический, моральный. Как туда можно привести ребенка? Там погибло 13 человек. Говорят, что, возможно, відбудують. Это просто будет братская могила когось. Сказали, що там хрущовки ці на 100 років розчитані, вони не можуть витримати стіки і після таких стресів, які вони видержали. Це просто абсурд. Вчора я попиталась на 15:45 на гарячу лінію, дзвоню кругом і буду дзвонити. Ті, хто залишився з житлом цілим, вони ходять там біля нашого будинку, дивляться на це, бо вони лише не вночі. Вони живуть далі від звичайного життя. Так, я також жила за звичайне життя, а не трагедія прийшла у мій дім, діму, якого немає. Тимчасовий прихисток для жителів зруйнованого російською ракетою будинку надають у гуртожитках міста. Для цього необхідно звернутися до міськради, каже заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Анатолій Васюк. На момент трагедії було розгорнуто школу на Матросова. Жодного звернення, жодного мешканця там не було. Звернення щодо житла було від однієї людини. Вона була поселена в модульне містечко. У разі, якщо у вас є потреба в тимчасовому мешканні, ми готові надати житло. Тим часом на місці частково зруйнованого будинку спеціальна комісія від міськради оглядає та фіксує руйнування. Після зроблять перелік квартир, які пошкоджені або непридатні для життя. Розпочали з 4-го під'їзду. Ми була стіна, а тут. З тої сторони, ви подивіться, там мені хлопнула, йде штукатурка отвалилася. А у нас вона вибилася. Значить, що-то з нею не порядок. Была комиссия, посмотрели, есть трещинки, есть отход обоев, есть поломанные трубы отопительные, но есть крен пола, значит, наклон, что еще там у нас. И сказали, что будут производить ремонт, будете здесь жить. В течение какого времени мы не знаем. Воду та газ підключити до будинку наразі неможливо, розповів заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів міськради Віктор Гординський. Підключити можуть лише електропостачання в першому під'їзді. Членам комісії треба забезпечити доступ до кожної квартири, для того, щоб бути впевненим і нічого не... щоб все подивитись для повного огляду. І потім буде складений загальний акт на будинок, в якому буде перераховано саме квартири, які повністю зруйновані, і, як я вже зауважив, квартири, які зруйновані частково, але в них неможливо проживати. Кожен із власників квартир зможе отримати один акт на одну квартиру, копію, для подальшому для його використання. Цей акт є підставою, відповідно до програми, яку ви подасте до ЦНАПу міста Запоріжжя, будь-якого ЦНАПу, на отримання компенсації щомісячно з моменту пошкодження, тобто з моменту акту, по 10 тисяч гривень щомісячно до відновлення житла. У разі, якщо серед жильців, серед мешканців є пільгові категорії, є програма, яка передбачає відповідно до цього акту і до звернення до управління соцзахисту отримання 15 тисяч одноразово. Олена Лисенко, Максим Савчук, Владислав Каящук, Суспільне, новини Запоріжжя.